Восьмирічний українець встановив світовий рекорд на змаганнях з пауерліфтингу. Досягнення зафіксували у Сумській області під час обласних змагань під назвою «Богатирські ігри». Автора рекорду звуть Єгор Леоненко, особиста вага якого 39 кілограмів. Під час змагань спочатку Єгор вижав штангу вагою 37,5 кілограмів і повторив колишній світовий рекорд, який тримався з 2007 року. З другої спроби юний українець підняв вагу у 40 кілограмів, а у фінальному підході йому підкорилася вага у 41 кілограм, яку і зафіксували експерти Національного реєстру в якості нового рекорду світу. Наприкінці змагань Єгору Леоненко вручили кубок найсильнішого хлопчика світу. Окрім цього, Національний реєстр рекордів подаватиме запит до Книги рекордів Гіннеса.